всюди. Вона закликає нас жити, але сама ж закриває від нас сонце. Ім'я їй – зовнішня реклама. Ми робимо те, до чого закликають білборди та сітілайти. Ми бачимо їх скрізь і страждаємо від синдрому інформаційного перенасичення. Між тим, ще наприкінці минулого місяця в будинку, що згори нагадує букву «Х», я мерію маю на увазі, пролунали заяви. Міська влада збирається навести лад на ринку зовнішньої реклами. Все, що встановлено на вулицях Дніпра без дозволу, незаконно, буде знесено. Почали в середу, 20 липня. Всі деталі та контексти в Аліни Мирко. Людський мозок часто поєднують із диском. Якщо туди пхати багато непотрібної інформації, він може зависнути чи взагалі вибухнути. За останнє десятиліття інформаційний простір зайняв весь фізичний простір землі. Куди не плюнь – реклама. Навіть у пустелі можна знайти банер «Продаю гарячий пісок». За последние несколько лет работы я увидел такую печальную закономерность, что из-за большого количества информации, которая обрушивается на сознание наших людей, произошел момент, что глубина этой информации снизилась до минимума. Та це не головна проблема зовнішньої реклами, адже на кожному плакаті є якесь повідомлення, і іноді воно виходить за усі моральні межі. Аби згодувати народу нікому не потрібну інформацію, рекламщики згодні на все. Досить ганяти лисого, та не того лисого, про якого ви подумали. Ось про що я й кажу, саме на розпусті і зіграли піарщики, аби закликати людей, увага, вживати алкоголь, а не грати у футбол. Спортсмени від такої реклами в шоці. Такі плакати спокійненько висять собі у центрі міста. А що? Адже ніякого сексуального чи алкогольного підтексту немає. Бо аби він був, влада просто б не дала свій дозвіл на таку рекламу. Через молодіж, через спорт намагаються воздействовать якраз от на аудиторію, на соціум. А на самом деле, ведь алкоголь всі знають, це алкояд. В любому проявленні. І, к сожалению, многие спортсмени сейчас продаються і піарят вот это вещество, которое называется яд, а не алкоголь. Та жорсткий вплив реклами на мізки – це не вся біда. Виробники рекламних бордів не знають меж та перешкод. Пхають свої плакати на усі порожні місця. Та й так, що великі бікборди заважають водіям дотримуватись правил дорожнього руху і можуть навіть стати причиною аварії. Ну просто супер. На його, допустим, стенд, ось цей мішає обзор. Ми не бачимо, вискочити за нього пішохід чи ні. То вони стоять, вони закривають, допустим, знаки іноді. Звісно, є закони, котрі обмежують розташування зовнішньої реклами. Та частенько чхати на них хотіли всі. Я зазирнула до законодавства України, аби ж дізнатись, як це правильно розташовувати рекламу. Та ще завітала до міської ради і поспілкувалася з тамтешнім відповідальним за розміщення бордів. Ось що я отримала на своє запитання. Вони повинні знаходитися там на определеному розстоянні друг від друга. Вони повинні розполагатися паралельно, а не перпендикулярно плоскости дорожного полотна. Вот. Они не должны там закрывать чтение дорожных знаков, светофоров. Як на диво, зараз у місті активно почали розбиратися, а що ж у нас коїться із зовнішньою рекламою. 10 місяців тому наш мер Філатов дав наказ провести аудит і ліквідувати усі незаконні бікборди. По ходу аудиту ми виявляємо незаконно встановлені рекламні конструкції. Рекламні конструкції, срок дії розрішення, яких істек, і проводимо роботу по їх демонтажу в відповідності з регламентом і законами України. Напросилися поїхати з робітниками та подивитися, як це демонтувати тримач реклами. От вони виставляли весь це, крутили. Зізнаюсь, було дещо весело за тим спостерігати. Та робітники – молодці. Навіть прибрали за собою сміття. А відповідальний на місці на моє питання, чому ж стільки років ніхто не прибирав рекламу, зізнається. Не знаю, але натякнув, що колишня влада брала взятки. Сподіваємося, що наша нова сильна та зелена влада буде прикладом для всієї України.